Наша вулиця, вулиця Сусюри, 17, була колись, ну, нормально були під'їзди до будинків, була асфальтована дорога, розумієте? Коли утворилися ці фірми, пішли великотонажні автомобілі, величезні, я не знаю, поскільки там тонну, може 20, 25. Ясно, що вони не розраховані, ця вулиця не розрахована на приїзд таких автомобілів. Вулиця була розбита, порушені комунікації. Спочатку в червні тут порвалася труба, вимило таку величезну воронку, обвалилася земля моментально. Розумієте? От, і видно, та труба весь час там. Ну, принаймні, нам кажуть, так розказують ті, хто вчора служби газу був. Що сталося? Вода весь час підмивала землю. От, відповідно, труба провисла, того, що вимила подушку під трубою, і вибух. Вибух, відбувся вибух, 12-й годині, розумієте, нам прийшлося виводити дітей на вулицю, старих людей, і до 4-ї години ми просто не знали, ну, що ми, як нам діяти. Був глухий звук, бахнуло, значить, вийшла на вулицю, чути було газом, ну, ясно, я думала, що це пішли, обсунулися грунти, бо тому що так, як воно вже миє шестриці, ми над цією ямою тут стояли шестриці, присипали, закидали своїми силами, ми щебінь підсипаємо, щоб тільки стати. От. Далі, значить, а це вже ще газу не рвало, вже оце тільки газ. Струмінь води було, до цього всього вверх піднявся. Викликали міліцію, викликали газовиків. Газовики справилися своїм завданням, як то кажуть, ну це їхня робота. Оперативно пустили нам газ. Ну що далі? Далі ми знову живемо на цьому всьому. Ну, по-перше, перекрити вулицю, для того, щоб не йшли великотонажні автомобілі. Мабуть, зробити комунікацію. Потім зробити дорогу. Є пропозиція, щоб зменшити навантаження ось на конкретну дорогу, положити дорожні плити, щоб тимчасово зробити рух. Поки не положать комунікації, ми не дамо їхати. З понеділка виходить, що в нас обіцяє синоптики? Морози, правильно. Примерзає 10-15 градусів. Прориває опять же ця труба там з'єднання. Да, може таке бути? Ну, може. Придержить неділю часу газ, неділю газ буде витікати. Куди він піде? І почуємо той газ. Робить там стеження всіх комунікацій, і підприємствам, які вони належать, вони зобов'язані, ну, вжити заходів або замінити їх, ну, або дати акт, що вони в нормальному стані. На даний момент, ну, маємо те, що маємо.